Кожен хоч раз бачив на відео чи фото у когось на шоломі таку річ. Так от, це тактичний ліхтар від Princeton Tech. Якщо ви хочете мати під рукою завжди ліхтар, а налобні вам не підходять через розміри, то Charge Pro MPLC – це те, що для вас ідеально підійде. Почнемо з того, що в комплекті з даним ліхтарем йде величезний набір кріплень на різні платформи. В комплект поставки входить кріплення на рейку, кріплення на моллі, кріплення на міч. Якщо у вас зайнята рейка, ви можете скористатися даним перехідником, який фіксує ліхтарик зверху над рейкою. Інше кріплення на рейку X-Fill. Далі кріплення на планку вівера. А також ремінь з кріпленням для того, щоб носити ліхтарик як налобний. Також в комплекті входить літій-іонний акумулятор. Сам же ліхтар складається з двох частин – блок живлення і блок світодіодів, який регулюється у різних положеннях за рахунок гнучкої ручки. До речі, чимось він нагадує мені голову прибульця із фільму «Війна світів» з Томом Крузом. Сам корпус виготовлений з міцного композиту, а клас захисту його IPX7, що дозволить занурити даний ліхтарик у воду до 1 метру на деякий час. Для зміни батареї ззаду присутня кнопка, яку легко натиснути навіть у рукавицях. Також для зміни режимів присутня велика прорезинена кнопка, яка теж буде комфортна для використання у рукавицях. В даній версії існує 4 режими роботи – червоний, білий, яскраво-білий та інфрачервоний. Для зміни режимів треба затиснути кнопку на декілька секунд. Якщо ж вам недостатньо цих режимів, у продажу присутні комплекти, які оснащені синім та зеленими кольорами. А тепер, як завжди, з мене прикольні штуки, а з вас лайки.